друзі, але якість зверніть, якість чудова, друзі, правда? Ну а в брусах я зробив такий висновок зі своєї травми, друзі, що не потрібно працювати в брусах з вагою більшою, ніж половина ваги вашого тіла. Так, друзі, я кайфую, дивіться, рельєф просто, друзі, рельєф просто бомба, друзі. Друзі, нагадаю, мені 52 роки, 9 років я не використовую ніякої фармакології. І моя ціль – вічна молодість, ніякого старіння, завжди якісне функціональне тіло. Де Шварценеггер підходить з плакатом «Рембо», що висить, ну якби реклама фільму «Рембо», він підходить, трогає свій біцепс, потім дивиться на Сталлоне і так махає рукою, типу Сталлоне далеко. Сталлоне зустрічався із Бріджит Нельсон, такою актрисою, фотомоделлю, навіть знімав її в своїх фільмах. Так само, а перед тим Шварценеггер мав якийсь невеличкий роман з цією актрисою Бріджит Нельсон, але потім Шварценеггер вирішив все-таки, так би мовити, умовно передати Бріджит Нельсон Сталлоне. Звичайно ж, на мою думку, він використовує гормонозамісну терапію, тим більше, що його піймали були з чемоданом гормону росту в аеропорту. До речі, всім бажаючим можу надсилати свої протоколи харчування програмові, включно з щитмільними, де є розподілення білків, жирів, вуглеводів. Друзі, вітаю! Я персональний тренер Владислав Мотейко і ви на каналі Влад Ідеал Спорт. Друзі, заскучив за вами, всіх вас ще раз вітаю, заскучив за спілкуванням з вами. Отже, дещо розкажу вам про новини з мого життя. Друзі, напевно, як ви знаєте, з попереднього відео в мене вилетів SSD-диск, жорсткий внутрішній диск на комп'ютері потужному, де я все монтую. Прийшлось здавати його в ремонт. На жаль, вся інформація була втрачена з цього жорсткого диска, друзі. Тому прийшлось купляти новий. До речі, дуже дякую майстерні BMS. Дуже гарно, якісно і швидко все зробили. Особисто майстрові Андрію комп'ютерному, дуже гарно там все ремонтує. А також їхнім керівникам Віктору Мисику, Анатолію Мисику. З Віктором Мисиком я взагалі вчився колись в одному класі, за сусідньою партою сиділи. Дуже гарна фірма, дуже гарний сервіс, обов'язково звертайтесь, дуже гарно і якісно все роблять. Також хотілося б подякувати, мені прийшлось купляти по-новому Windows 10. Хотів спершу купити Windows 11, але, на жаль, ніяк не могли включити, там такий є так званий модуль TPM 2.0, щоб поставити 11 Windows. Треба обов'язково, щоб цей модуль був активований. Він, в принципі, є на тій моїй платі, тому що комп'ютер новий, потужний, але ніяк не могли чомусь активувати його. Не знаю, з чим це зв'язано. Одним словом, я вирішив знову купити 10-ку собі, Windows 10 Pro, купив ключ, встановив, маю ліцензійний гарний Windows, відновив знов. Також, друзі, по-новому прийшлось купляти Microsoft Office 2021, встановлювати на цей комп'ютер. Це мені необхідно по роботі, я часто пишу людям програми, користуюся цими таблицями Excel, отже, це мені супер необхідно. Також Total Commander наразі інсталював, потім куплю ще ключ. У мене там буде суто одна ліцензія на цьому новому комп'ютері, в принципі, як і раніше. Ну і для відеомонтажної програми в мене ключ є старий, я його ще активую і все буде по-старому. Далі буду випускати відео для вас, друзі, так що не відписуйтесь, заходьте, обов'язково буде продовження. Знято цілу купу вправ, навіть не знаю, коли то все буду монтувати, але з часом обов'язково буде, друзі, і я буду ще далі знімати і знімати. Задавайте якісь запитання під коментарями, я буду на них відповідати в таких відео розмовних. Одним словом, ви зрозуміли, друзі. Отже, друзі, знову включаюся в роботу, знову включаюся в свій повсякденний робочий ритм. Прийшлось поки що працювати було на старому комп'ютері, він такий малопотужний, довго думає, але тренувальні програми і дієти харчування на ньому також складає, просто цей процес дуже повільніше йде все. Ну, наразі все піде швидше, друзі. Отже, які ще новини з мого життя, друзі. 2200 кілокалорій в день, я продовжував сидіти на цій калорійності. Друзі, не дивлячись на те, що попередній тиждень було завантаження на 6600 кілокалорій читміл. Цей тиждень в мене знову вага пішла вниз, друзі, вже навіть опустилася менше, ніж я хочу. Нагадаю, я хотів 65-66 в цих межах при такій сухій масі. Наразі сьогодні вранці я зважився. Друзі, але якість зверніть, якість чудова, друзі, правда? Отже, друзі, наразі зранку я сьогодні зважився, була вага 63 кг 500 грам. До речі, запитання до тих, хто не може схуднути на 1500 калоріях чи на 1000. Друзі, це неможливо. 2200 і вага просто катастрофічно рано чи пізно рухається вниз.
Отже, друзі, мій алгоритм дій далі. Цей тиждень завантаження знов на 6600 кілокалорій, буде читміл, буде якийсь фастфуд, будуть солодкі десерти, але це все буде в межах цієї калорійності запланованої 6600 кілокалорій. Також там обов'язково я збережу 30% білка, це обов'язково, друзі. Ну а з наступного понеділка я додаю калорійність, і калорійність буде становити вже не 2200, додаю 100 кілокалорій, буде становити 2300, щоб потрошки піднятися до цієї ваги, що я хочу 65-66 кілограм, щоб в мене було більше енергії, щоб я був в цій вазі при такій от суперякості, друзі. Завжди бути в такій суперякості. І далі так залишатися, по чуть-чуть додавати собі калорії, якщо не буде ставати, ну і бути в цьому коридорі 65-66 кілограм. Так, друзі, що я ще хотів вам розказати, друзі? Як ви, напевно, знаєте, десь орієнтовно в середині того місяця, жовтня, я отримав невеличкі мікронадриви на грудних набрусах. Друзі, на жаль, прийшлось скинути всі робочі навантаження, де працюють грудні м'язи. Як не дивно, вони працюють майже всюди, друзі. Як би це не було парадоксально звучало, у всіх вправах, де я роблю плечі, у всіх вправах на спину, всюди я відчуваю грудні м'язи, як працюють. І це я це відчуваю, тому що там є мікронадриви, але, друзі, синяки потрошки сходять, все потрошки заживає, просто трішки зменшив робоче навантаження, зменшив трішки робочий об'єм, все потрохи відновлюється, навіть не дивлячись на те, що в мене легенький дефіцит, ну не такий вже легенький, не дивлячись на те, що дефіцит калорій, але я зберігаю завжди 30% білка, друзі, і тому якби це все заживає на мені, я думаю, що все буде добре, все буде окей, і продовжу далі працювати у своєму робочому ритмі. Так що, друзі, нічого страшного не сталося, все заживе, все буде добре. Я вірю, я знаю це вже не раз так було. У мене і спина була трішки надірвана, я відновився, більше таких помилок не повторював в тренуваннях для спини. Тепер буду знати, що і в брусах таких помилок повторювати не треба. Друзі, треба просто завжди зменшувати навантаження, як відчуваєш, що це вже надрив. Ну, а в брусах я зробив такий висновок зі своєї травми, друзі, що не потрібно працювати в брусах з вагою більшою, ніж половина ваги вашого тіла. Ну, тобто, якщо ви, наприклад, важите 80 кг, переходити межу в 40 кг я не рекомендую. 40 кг – це максимальне навантаження, яке ви маєте використовувати додатково на брусах. І неважливо, чи це буде на один раз, чи на скільки раз переходити оцю межу, 50% ваги вашого тіла на брусах я не рекомендую. І то, друзі, це при умові, що ви п'єте достатньо води, їсте достатньо білка, гарно відновлюєтеся, і ви не новачок, звичайно, і ви поступово доходите до такого навантаження. Отже, друзі, цей свій висновок, який я зробив от з отриманої оцієї мікротравми на брусах, друзі. Так, друзі, я кайфую, дивіться, рельєф просто. Друзі, рельєф просто бомба, друзі. Друзі, нагадаю, мені 52 роки, 9 років я не використовую ніякої фармакології. І моя ціль – вічна молодість, ніякого старіння, завжди якісне функціональне тіло. Не отримувати ніяких травм. Якщо десь раптом отримав, ви самі бачили, я гарно дуже справляюся з цим. Все відновлюється, все заживає. І надалі це досвід не повторювати таких помилок силових. Тому, друзі, наразі якось так. Про вагу свого тіла розказав, про харчування розказав, про як заживає моя травма на грудних розказав, друзі. Давайте, щоб ще було трошки якийсь інформативний випуск. Я вам на правах, як бувшого відеопрокатчика, який дуже довго займався прокатом, продажем відеопродукції, також продавав музичні диски колись, але все-таки відео був мій основний профіль. Тому, друзі, сьогодні я не буду вам розказувати про музику. Музики також дуже багато є, всякої цікавої рок-музики. Я собі позберігав в тренуванні плейлисти, десь в інший раз про це все розкажу. Друзі, а наразі, друзі, розкажу вам про Сільвестра Сталлоне і Арнольда Шварценеггера. Ви, напевно, знаєте таких мастодонтів кінематографа. Всі, хто з 90-х років знають, всі виросли на їхніх бойовиках. Рембо, Рокі, там Командо, Термінатор, Хижак. Отже, друзі, ви розумієте, про що я говорю. Це такі супер екшн актори, старі, дуже відомі.
Отже, друзі, а що я хотів вам розказати? Сильвестр Сталлоне десь на початку цього року, здається, чи в кінці минулого вийшов був новий серіал з участю Сильвестра Сталлоне. До речі, дуже прикольний серіал, там, не знаю, 6 чи 8 серій, щось таке. Ну, я всі серії ці подивився. Дуже гарний, прикольний, веселий серіал. Це такий комедійний бойовик, як можна сказати, про мафію, про італійську мафію. Там Сталлоне грає головну роль. Якби він виходить з тюрми після 20 років він відсидів і якби повертається до своїх друзів в Нью-Йорк. Це в Нью-Йорку відбуваються події, і вони не дуже хочуть його бачити. Там вже все без нього, все давно працює. Вони його відсилають в якесь провінційне містечко, називається Талси. І кажуть, їдь собі в то містечко і будь там королем, там знімай данину, будь мафіозі і так далі. Отже, Слай, як немає що робити, не залишається верніше нічого робити, він їде в це містечко і там стає таким, організовує свою банду, так би мовити, свою мафію, збирає там данину з місцевих підприємців, вступає в якісь контакти з поліцією. Друзі, такий досить дуже гарний, такий цікавий, прикольний, дивиться на одному диханні серіал. Правда, в останніх серіях це вже йде більше в драму, там вже починаються якісь криваві розборки між цими його старими друзями мафіозі. Але взагалі сам по собі, по духу, серіал дуже гарний, дуже веселий, дуже гарно дивиться. Якщо ви любите Сильвестра Сталлоне, навіть якщо і не знаєте, хто це такий, обов'язково подивіться. Дуже гарний, прикольний серіал про мафію. Звичайно, що в житті такого, напевно, не може бути. Це трошки смішно виглядає, якщо дивитися це з точки зору реальності, але з точки зору якоїсь розваги, щоб подивитися, розважитись, скоротити пару вечорів. Дуже гарний, прикольний серіал. Сталлоне «Король Талси». Обов'язково собі подивіться, скачайте там чи на якихось площадках, де це можна подивитися, або візьміть десь на прокат онлайн, обов'язково подивіться. Супер, дуже гарний, прикольний комедійний бойовик серіал. Там як він з наркоторгівцями розбирається, ну там з конкуруючими бандами, там розборки рокерів. Отже, дуже гарний, прикольний серіал. Так, друзі, що далі про Сталлоне? По Сталлоне, друзі, що я хотів вам сказати, він зразу після того, як знявся в цьому серіалі, сказав, що завершує свою кар'єру в кіноіндустрії. Ну, я трішки засмутився, тому що я Сталлоне дуже люблю, дуже гарний артист, дуже мені імпонує. І одним словом, я трошки був засмучений, що він полишає кар'єру, але потім з'явилися чутки, що це неправда, що він підписав, все-таки вирішив вернутися, що він нас трішки обманув, що він вирішив вернутися в кіноіндустрію, підписав контракт з студією Amazon. Є така, це не тільки площадка, де продаються різні товари онлайн, у них ще, виявляється, є і студія. Підписав контракт на зйомки шпіонського фільму, де він буде грати серіал, вірніше, де він буде грати одну з головних ролей. І якби це його буде повернення. До речі, він назвав себе і Арнольда Шварценеггера останніми, так би мовити, динозаврами кіноіндустрії, друзі. Арнольд Шварценеггер ще один з моїх улюблених акторів, друзі. Дуже такий прикольний, мені подобаються фільми з Шварценеггером, майже всі їх бачив. Отже, друзі, хотів ще розказати про Шварценеггера і Сталлоне. Між ними завжди була така невеличка конкуренція, друзі. Вони один одного підстьобували, доганяли завжди. Ну, якби навіть ходять такі чутки, що під впливом Шварценеггера Сталлоне став більше приділяти уваги розвитку своїх м'язів, розвитку свого тіла і навіть нанімав. Це було давніше ще, десь в 80-х роках. Він перед зйомками нанімав Франко Коломбо, і вони там разом тренувалися з Франко Коломбо. Він його підтягував до цих зйомок, щоб Сталлоне мав кращу мускулатуру, краще виглядав. Десь є навіть спільне фото, де він, Франко Коломбо і Арнольд Шварценеггер навіть разом займаються в залі. Отже, друзі, Сталлоне завжди, Шварценеггер, мені здається, завжди трішки випереджав Сталлоне у розвитку і кінокар'єри, і взагалі у житті. Ну, якщо це умовно, я так говорю, звичайно. Тому що, друзі, Шварценеггер знявся в фантастичному бойовику, і Сталлоне вирішив знятися в фантастичному бойовику. Шварценеггер знявся в комедії «Близнюки» десь там в кінці 80-х років, по-моєму. І Сталлоне вирішив знятися в комедійному фільмі «Оскар», теж, де він грає мафіозі. Так вони один одного весь час доганяли. Шварценеггер дуже часто любив, так би мовити, піджартувати на Сталлоне. Десь там в «Близнюках» навіть є така сцена, де Шварценеггер підходить з плакатом «Рембо», що висить, якби реклама фільму «Рембо», він підходить, трогає свій біцепс, потім дивиться на Сталлоне і так
махає рукою, типу Сталоне далеко. Отже, вони один одного завжди підстягували, друзі. До речі, як і зараз, тому що Сталоне ще підписав, виявляється, контракт з Netflix на зйомки нового серіалу під умовною назвою «Слай». А перед цим ти трішки раніше зробив Шварценеггер. Він знявся в серіалі автобіографічному, здається, під назвою «Арні». Отже, як бачите, вони один за одним йдуть в один одного підстягують, один одного доганяють. До речі, Сталоне зустрічався із Бріджит Нельсон, такою актрисою, фотомоделлю, навіть знімав її в своїх фільмах. Так само, а перед тим Шварценеггер мав якийсь невеличкий роман з цією актрисою Бріджит Нельсон, але потім Шварценеггер вирішив все-таки, так би мовити, умовно передати Бріджит Нельсон Сталоне, одружився з донькою Кеннеді, ну і, як ви знаєте, зробив успішну політичну кар'єру, став губернатором штату. І, до речі, Сталоне десь передбачав, здається, в якомусь фільмі «Суддя Дред», фантастичний бойовик на початку 90-х років, Сталоне навіть сказав, десь така фраза в нього була, що це ніби в майбутньому відбувається, що Шварценеггер настільки став популярний, що навіть став президентом США в майбутньому. Ну, в цьому фільмі «Суддя Дред» Сільвестра Сталоне. Отже, друзі, але насправді вони є гарні друзі, володіють спільною сіткою ресторанів, «Планета Голлівуд», здається, називається, їздять інколи разом по Америці, якби рекламують цю сітку своїх ресторанів «Планета Голлівуд», так що між ними все дуже добре. Звичайно, Сталоне, наскільки я зрозумів, не йде в політику і навряд чи буде йти. До речі, ви, може, чули про Сталоне ще такий кумедний випадок, що його десь були затримали в аеропорту Австралії, здається, де в нього знайшли цілий чемодан гормону роста. Друзі, але це вже якась інша тема для іншого відео. Отже, друзі, Сталоне дуже гарно відносно зараз виглядає для своїх років. Нагадаю, йому там чи 80, чи вже скоро буде 80 через пару років. Дуже гарно, чудово виглядає. Звичайно ж, на мою думку, він використовує гормонозамісну терапію. Тим більше, що його піймали були з чемоданом гормону росту в аеропорту. Не знаю, він якось від того відмазався. Це якось так затихло все. Наразі все добре. В тюрму Сталоне не посадили за той чемодан. Ну, якось, друзі, так, трішки я вам розказав про Шварценеггера, про Сталоне. Отже, це одні з моїх любимих кіноакторів. Я вирішив зібрати всі фільмографії собі їхні від першого до останнього фільму, що Сталоне, що Шварценеггера. Дуже люблю цих акторів. Тому, друзі, якось так, розказав вам про кіно. Ну, ще трішки розкажу про своє, так би мовити, кіномистецтво, друзі. Є зняте відео з відповіддю на запитання, саме останнє. Десь на початку наступного тижня, з середини тижня приступлю до монтажу до цього відео. Ну, і тільки буде зроблено, відразу буду викладати його, там відповіді на запитання. Там досить таки цікаве розмовне відео, я роблю вправу на передпліччя, показую, як робити. Так що, друзі, не відписуйтеся, все буде добре. Відновимо всі публікації, все буде окей. Ну і нагадаю, якщо вас цікавлять програми тренувань онлайн, пишіть, дзвоніть, звертайтеся, будемо працювати. Якщо вас цікавлять персональні тренування в залі, приходьте, будемо займатися. Якщо вас цікавлять програми харчування, я на вас чекаю. До речі, всім бажаючим можу надсилати свої протоколи харчування програмові, включно з щитмільними, де є розподілення білків, жирів, вуглеводів, чітко по грамах, які продукти їсти, коли. І якщо ви хочете мати таку чудову якість, як в мене, чудову якість тіла, звертайтеся, будете на пошту. Кожен тиждень отримувати мої програми харчування, можете їм слідувати. Там я вам можу підказати, як коригувати цю калорійність. Якщо вам треба більше, будете собі додавати, буде менше, будете віднімати, але збережете всі ці пропорції білків, жирів, вуглеводів. Тому, друзі, наразі якось так. Планував пару хвилин, друзі, наговорив уже, бачу, більше, ніж майже 18 хвилин. Ну, друзі, тому на сьогодні все. Все буде добре, все буде окей. Дякую, що заходите на мій канал, підписуєтесь, радий з вами спілкуватися. Вдячний вам за те, що ви переглядаєте. Тому, друзі, якось так. Всього найкращого. Пам'ятайте, друзі, ніякого старіння. Обов'язково ставте вподобайк, якщо вам сподобалося. Підтримуйте український фітнес-контент. Підпишіться на канал, пишіть якийсь комент. Ну і, друзі, до зустрічі в нових відео.